До журналістів телеканалу «М-студіо» звернулися жителі мікрорайону біля Павлової гори, які знаходяться у скрутному становищі через відсутність дорожнього покриття. Дорога стала ще гіршою після того, як поруч розгорнули будівельні роботи. Цю дорогу вже перекопали не сьогодні, а це вже півроку, а то й вже рік. Нас, коли сухо, то, в принципі, ще можна якось проїхати, якось пройти. В цьому мікрорайончику на Павловій горі десь мешкає 10 сімей, які постійно тут живуть, з сім'ями, з дітьми. Діти ходять в школу, люди їздять на роботу чи ходять. Як тільки дощ по цій дорозі, неможливо не проїхати, не пройти. Мікрорайон знаходиться неподалік одного з найбільших ринків Мукачева. Але перш ніж дійти до асфальтованого покриття, містянам треба пройти болото і хащі. Саме така розбита та недоглянута дорога веде до стратегічного об'єкту – Мукачевської телевізійної вишки. Я пенсіонер. Мені дуже важко жити в таких умовах, коли вроді і цивілізація поруч. І теж в той же час я не можу добратися до самих елементарних речей. Магазин, на гід, на базар. Люди бідкаються, що за негоди взагалі не можуть ні виїхати у місто, ні заїхати до себе додому. Ідемо вниз у кросовках, такі чоботи передіваємо, ідемо далі. Сусідка веде дітей, беруть кульок із обувью, із одежею, там все передівають і так веде їх у садик, у школу. Невдоволеність жителів мікрорайону цілком зрозуміла, адже водії масово скаржаться на незадовільний стан дороги, через який вимушені весь час лагодити свої автомобілі. Машини б'ються. Найближчий мій знайомий, зараз машина на СТО стоїть. Чого? Десь черкнув, бо тут буде колдування дуже сильне. Десь черкнув і машини, що случилося, чи масло витекло, я не знаю, що. Ну, машина в неробочому стані. Я постійно їжджу і мені потрібно вранці виїхати, то перед тим, як заїхати в місто, машина вся в грязюці по самі вікна, і мені приходиться кожен раз заїжджати за гідом напроти ЕНО, там є мийка самообслуговування, я кожен раз викидаю 20 гривень, коли зовсім уже нічого не видно на машині і стікал, то тоді 50 гривень. Чи є у планах міської ради виділити кошти на ремонт цього автошляху – невідомо. Та місцеві, як завжди, сподіваються, що розголос цієї проблеми дасть поштовх міському голові до реальних дій та покращення життя жителів міста.